Серафим Саровський – чудотворець. Церква вважає, що сам Господь обрав його для своїх справ. Сьогодні – День пам'яті Серафима Саровського. Цей день є одним з найбільш шанованих православних свят. Дуже багато прикладів є за прикладом життя Серафима Саровського, його непохитність у вірі, як він на камені тисячу днів, тисячу ночей молився. Життя преподобного Серафима Саровського нам показує все-таки те, якою була непохитна віра. Вважають, що Серафим допомагає в полегшенні страждань і зціленні від важких захворювань. За життя з преподобним відбувалось чимало чудес. Одне з чудес – він в дитинстві захворів. Думали також, що він уже помре, але йому, коли він спав, було явлення Пресвятої Богородиці, яка сказала, що я прийду до тебе. І ось він побачив, що йде хресна хода з іконою Богородиці. Мати його винесла, він приклонився до неї і почав зцілятися. Вважається, що в цей день не можна їсти м'ясо з курки. Згідно з прикметами, робили це для того, щоб щастя дому не покинуло. Цього дня не забороняється працювати або займатися домашніми справами. Не варто сваритися і бажати комусь зла. Також не слід нікого обманювати. Зараз від нас багато не вимагається, але ми вже і того не можемо виконати. Навіть в храм не можемо прийти через то здоров'я нема, то робота, то ще щось, то ми захворіли. Але ми забуваємо про одне, що ми приходимо до Бога, а Бог про нас не забуває. Ми повинні завжди пам'ятати про це. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.